Дитячий турнір із боксу таки встигли перед початком карантину провести у Харкові. На ринг вийшли спортсмени з трьох регіонів – Харківщини, Сумщини, Полтавщини. Чим бокс захоплює навіть дівчат? Про це далі. Стіни і підлога спортивного клубу затягнуті плівкою. Всі гості в масках. У часи карантину кожен турнір – це справжнє свято, а особливо для молодих боксерів. Дети у нас на данный момент ведущие и показывают хорошие результаты в последнее время. Есть и чемпионы Европы, и успешно на чемпионатах мира боксируют. Есть боксеры, которые даже будут выступать на Олимпийских играх в Японии. За призи спортивного клубу «Карат» змагатимуться 80 боксерів. Наймолодшим учасникам – 7 років. Серед учасників багато і дівчат. Анастасія приїхала з міста Куп'янськ. Срібна призерка чемпіонату Європи 2019 року тепер мріє потрапити на чемпіонат світу і на Олімпіаду. Хоча у бокс потрапила випадково. Я займалася спочатку фізкультурою, потім мені цього мало було, і я пішла з братом на бокс, він мене за собою потягнув, і до сих пор в ньому залишилось. Вже думала спочатку, це все страшно, больно. Ну, футбол намного, наприклад, травмоопасніше, я вважаю, ніж бокс, тому що в боксі, ну, є рефери, там суддя, там завжди можна зупинити, зробити предупреждення. А в родині Дмитра Соляника боксом займаються усі 5 дітей. Хлопець має титул чемпіона України і мріє про світове визнання. Побіди даються, ну, я думаю, тяжело в ученні, легко в бою, опять же. Ну, тренуюся дважды в день, 6 разів в неділю. Утром у мене тренування перед школою і вечором після школи. Ці змагання підтримали і політики. Я думаю, що развитие молодежного спорта, особенно в таких сложных условиях, когда карантинные мероприятия и так далее, это всегда полезно, это праздник для людей. Спорт, во-первых, формирует в человеке как характер, так и определенные принципы. То есть спорт дает возможность понять, что есть честь, какая-то достоинство, есть соперничество, ну и закаляет характер. Поэтому для молодежи, особенно сейчас, это очень важно. Усі учасники поїхали додому із кубками. І попри карантин, кожен уже готовий до постійних тренувань заради нових перемог. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці телеканал Інтер, Харків.